привіт! Всім привіт! Сьогодні у нас новий випуск «Совка Довбаного». І сьогодні ми будемо говорити з вами про село і місто у Совку. Ну, більше про село, чим село від міста відрізнялося. Де воно в тому Совку було? Село Немивине – це була така образа, звідки вона взялась. У нас сказали село Немите. Немите. А я згадувала в передачі про літературу, як говорили, що на бараки йдіть. І ми ще обговорювали, як в якій області це називалося. І потім прийшла пані в коментарі, каже, що в них теж казали на бараки йдіть. От я собі так вдяглася, як ото жінка, яка і на бараки попаде, і може на якусь роботу в хусточці такій, знаєте, хусточка тепліша трошки, тому що зараз осінь, листопад, в цю пору якраз ці кляті бараки копалися. А до того їх треба було прорвати, посапати, підгорнуть, мабуть, і потім треба було їх ще викопати, ті буряки. Господи мій, Боже мій. І оці люди, в першу чергу ми про жінок будемо говорити, мабуть, ці люди, які виросли в родині, знаєте, з хорошими такими традиціями, в родині заможній, скажімо так, і через клятий совок вони опинилися в ситуації, коли в них єдине заняття, єдина можливість заробити гроші, це їх женуть на ці бараки, де вони там цілий день махають сапами, а потім вони не можуть навіть руки вверх підняти. Ну і хустки такі тепленькі треба було вже натягати. Чого? Тому що холодно, дві хустки натягнути, бо вітер, сніг, дуже часто в листопаді вже сніг лежав, а ці бараки ще копають. Ми сьогодні будемо говорити, як жило село. Ну, а також ми будемо говорити про те, які створювала пропаганда совкова образ села, забобони стосовно села, тому що українське село і образ українського села в мізках людей, які там не жили, а потім і тих, хто жили, це була спеціальна інформаційно-психологічна операція по знищенню українського духу, української мови, українських традицій і взагалі України. Тому що совок системно винищував українське село. Не тільки фізично під час голодоморів, не тільки закріпачуючи їх. Ми будемо говорити про те, що селяни до якогось моменту в совку були реальними кріпаками в Совєтському Союзі, а також які створювалися в місті образи того самого села. Я хотіла почати з того, що показати фотографію моєї прабабусі і її сестри. Зараз зроблю вам з Фейсбуку таку невеличку трансляцію. Так, хвилиночку. Отже, на фотографії моя прабаба Марія і її сестра Олександра. Вона її назвали Олександра. Це, мабуть, такі жінки, яких ви ще, можливо, можете в селі зустріти, в Подільському селі, десь на Вінниччині. Зверніть увагу, як вони вдягнені. От у них на них хусточки, так, на них такі жакетки, і вони мають фартухи. Ну, це зрозуміло, що оці такі квіточки, оцей ситчик, це не спідниця, це фартух, тому що жінки тоді так одягалися, вони натягали спідницю, наверх ще натягали обов'язково фартух, і це був звичний одяг для українських жінок того часу. Але Оксана, мене, якщо можна, який це рік? Як ти думаєш? І це, дивися, оскільки моя прабабуся десь в 74-75 вже померла, то це кінець 60-х, початок 70-х. Ага, тобто точний рік тут я не можу сказати, тому що в момент, коли помирала моя прабаба, то мені було 4-5 років. А ця фотографія була створена ще до цього. І, очевидно, вона десь ранньої весни була створена, тому що, бачите, тут такі дерева, голі ще стоять. Тобто це кінець 60-х, десь початок 70-х років.
Але я ж хочу показати вам, як показував. Ну, отак виглядали в селі жінки тоді. Це вважалося звичним для них одягом. Хусточка, вони дуже прискіпливо до цього ставилися. Хвартух завжди був. От моя сусідка баба Надя, вона вже померла в 2006-му, але вона завжди собі шила хвартухи. Вона дуже гарно їх якось прикрашала на будень, на свято. Це було те, як вона звикла одягатися. Але совок же ж не показував таких жінок, він їх не показував ніколи. Він показував ось радянську жінку. Оце така радянська жінка, яка десь мала бути в селі. Ну, це 82-й рік, бачите, вона теж в хусточці, але переважно була така картинка, що це мали бути молоді жінки, жінки, які виглядають гарно, жінки, які усміхнені. Зверніть увагу, що там, де мої бабусі були, вони не посміхалися. Вони А були знаєте, такі. чому не посміхалися? Розкажи, чому не посміхалися? Знаєш, я хочу, ну, можна сказати, що не було і зубів, щоб сильно їм От, показати. давай з цього і почнемо, що не було зубів. Але мені здається, це не та причина. В них настільки було багато всяких різних трагедій в житті, що вони і не сильно вони там рвалися зобразити посмішку. Тому що, ну, а отут, оце таке, знаєте, постановочне фото, от я його зараз показую. Це вже щасливі українські селяни вітають радянську владу. Це десь 50-ті роки. Чому я кажу, що це селяни? Бо так, там в куточку кукуруза. І це, по-моєму, один з номерів, який десь присвячений вічній дружбі українського народу і Оксана, а я можу сільського. показати щасливих українських селянок до того, як до них не добралася клята совєтська влада? Ну, звісно, показую, так. Показую це фото. Воно ну, одно оригінальне, друге колоризоване. Дякуючи моїм друзям, це справа моя баба Іра, а зліва її мати, а і ззаду її сестри молодші. І це все село Шолохове, це біля Нікополя, тобто це центр козаччини, української козаччини, того, що було територією війська Запорізького, Низового. І це на порозі їхньої хати. А баба моя Ірина закінчила училище педагогічне і приїхала на рік вчителювати у рідне село. Це 1920 рік. Совок ще не добрався до цього села. В принципі, в тій частині це серце було Махновщини. Моя баба знала Махна, і в той момент там ще совєтську владу не встановили. Зверніть увагу, як вони вдягнуть. І як вони виглядають? По-перше, посміхаються, або принаймні ні, ну не вони у них абсолютно інші хустки, у них очі Не бачать більше. суворі такі Так, не обличчя, суворі. Вони скажімо. багато вдягнені. Якщо ви подивитеся, там і коралі, там такі класичні українські вишиванки, причому різні. Вони босоні ж, але у них явно здорові ноги, якщо ви роздивитеся на це. І там ще, на жаль, зрізаний. Там є, значить, мабуть, батька ще, значить, або брата чоловічий, значить, рука. На жаль, ми не можемо вже дізнатися, хто це, бо це фото знайшли вже моя тітка дуже-дуже по смерті баби. І ну, нема спитати, хто там. Моя баба була донькою сільського вчителя, у якого було 9 дітей. І це село, хоча про нього написано якийсь повний бред в Вікіпедії, це було багате село, що власне видно навіть по ним. Це явно не затюкані українські жінки. Це такі, ну, горді. Подивіться навіть на позу, в якій стоїть моя баба, і на позу навіть, в якій стоїть її мати. А це нормальні українські жінки, вони так жили. Це те українське село, яке знищила радянська влада. Ну, я з собою повністю згодна. Я можу ще показати кілька фото. Це я колись собі у Фейсбук завантажила різні родинні фотографії. Оце десь якийсь рік
65-й, 66-й, десь так, я дивлюся. Оце мої родичі по мамину, з маминого боку. Вони в нашому селі Лисогірка. Ви можете побачити, як жінки виглядали, як чоловіки. Зверніть увагу, в центрі це мій тато. Він видно, що вишита сорочка, хоч чорно-біле фото. Вишита сорочка. Так, це вважалося, що в такому варто ходити. Ну, постановочне абсолютно фото. Моя бабуся і моя мама, це десь середина 50-х, це робив якийсь фотограф, який зайшов до нас в садибу. Бачите, скільки георгіни їх зняли в квітнику. І фото, скажімо так, мама з донькою біля квітів доглядають. Ну, теж як жило село, ну, тобто квітники ж завжди були. А це фото, де моя мама, її батьки біля їхнього будинку. Теж можете побачити, що тут дівчинка-школярка, ну це теж 50-ті роки, вона з мамою, з татом, як, ну, це родина вчителя сільського. Мій дідусь тоді був сільський вчитель, бабуся, вона не працювала, вона, ну, вважалася домогосподаркою, і через те, що вона була дружиною вчителя, їй ніби на той момент дозволялося не йти в колгосп. Хоча завжди були проблеми через це. І один раз навіть було так, що прийшов якийсь оцей, хто виганяв, бригадир, і став кричати, став її гнати, що вона має йти в колгосп, має йти сапать. От. Але дідусь працював в різних школах, і він бувало так, що він з родиною не жив. Тобто його перевели там в інше село, так? Він поїхав там і приїжджає там на вихідний, наприклад. А коли вже влаштує життя для родини, то родина туди приїжджає до нього. І він приїхав і пригадує, що він ходив сваритися з тим бригадиром і казав, що це ви виганяєте? Що це 37-й рік? Чого це ви її виганяєте? Вона має право туди не ходити. Але мама згадує, що моя бабуся все одно ходила на ці кляті бараки, тому що ці бараки – це норма, яка була для її молодшої сестри. І молодша сестра, вона, навіть якщо ви подивитесь зараз на фото, я покажу, оце збоку тут показую, така худесенька жінка, вона така худенька, все життя була худа така, дуже працьовита, тітка Настя. І це була така норма, що їй, ну, важко було з цим справитись. І всі родичі ходили їй допомагати. І от моя бабуся, вона не мала такого обов'язку, але вона ходила допомагати сестрі. Але що цікаво, вона вранці, коли йшла на поле, наприклад, в жнива, вона вдягала білу хусточку. І йшла на поле. Ну, звісно, в білій хусточці, в жнива на полі, ти жнеш, там же ж пилюка, ці всякі остюки. Вона приходила коли на обід, то ця хусточка була брудна. Вона її прала, і поки там було 2-3 години на обіді, це ж літо, ця хусточка висихала, і далі вона знов ішла на поле в чистій хусточці. Тобто, коли розказують про це невмите село, то я вам розказую про традицію, що жінка йшла в поле, зрозуміло, що вона там забрудниться, але вона натягала цю хусточку, щоб зберегти своє волосся чистим, так, щоб самою виглядати акуратно, і вона прала ту хусточку постійно. Тобто була дуже, знаєте, велика увага до чистоти і до гігієни в тих сільських родинах, які я знаю і в яких я виховувалась. Це прям було, мало бути все дуже Оксана, а впорядковано можу я і показати чисто. тепер, перехопити, показати мою бабу теж? Ну, звісно, Так, звісно. значить, зараз я показую мою бабу. Це ті ж роки, це десь 1969 рік. Це я з моєю бабою на балконі в Києві. І бачите, вона теж в курсі. Моя баба з 1921 року, вона міська вчителька. На цей момент вона вже була на пенсії, вона займалася мною, але вона все одно ходить в хусточці. Хоча і вона все життя ходила в хусточках. І бачите, вона
вона їх не то, що прала. Я не можу знайти фотка, чому я, значить, одягла цей шар, хоча мені Оксана сказала, що ну, це не проканає за сільську жінку, ну я справді не сільська жінка. Але у баби була шовкова хустка, причому я не знаю, звідки. Тоді мені не дійшло спитати її, звідки була хустка, і це була хустка Ерме. Це дуже дорогий французький бренд розписаних вручну хусток. Вона її дуже, вона вдягала її, шовкова хустка, значить, вона вдягала її на якісь дуже спеціальні оказії. Вона завжди лежала дуже чиста і виглажена у неї для таких спеціальних оказій. І то, що от це от культ чистоти, який був у баби, і який був у сільських жінок, всіх, яких я колись тільки знала, от цього покоління, це я можу підтвердити. Більше того, значить, коли я чую ті слова Селони Мита, це було розповсюджене таке, ну, зневажливе ставлення, я не бачила жодного українського немитого села, насправді. Принаймні, там в 60-70-ті роки, коли йдеться про село, а не про поселок городського типу, якого-нібудь там шахтарські. От там могло бути все немито. А українське село, реально, ну, старе село, село, в якому виросла моя баба, взагалі там тих часів, коли власне козаччини, початки його Чортомлик, взагалі один із найстарших поселень на лівому березі України, Чортомлицька Січ там була поруч залита от тим самим Каховським водосховищем. Можливо, зараз щось, цей острів, де була Чортомлицька Січ, можливо, він буде колись доступний для дослідження. Так от, то, що я бачила село, воно було набагато чистіше, ніж місто Харків чи місто Київ. І чистіше ще не тому, що там не було заводів, смогу і там гарі, а тому, що люди постійно прали, постійно прибирали, постійно щось чистили, і жінки, і чоловіки. І тут ще треба сказати, що до цього всього в селі зберігалася традиція одягу народного, зберігалася і взагалі традиція народних ремесел. Якщо я показувала там фото, я казала, що а тут, значить, мій тато в вишитій сорочці. Але тут є ще кілька фотографій, де вони є, от, наприклад, фото моєї бабусі, це моя бабуся зі своїм братом, це кінець 50-х десь так, і дивіться, вона теж у вишитій блузочці, це не сорочка, ну це блузочка, вона теж у вишитому. І багато можемо пошукати і знайти доказів того, що в селі під совковою окупацією зберігалися ці традиції. Наприклад, мій дідусь був директором школи, і він ходив у вишитій сорочці і в будень, і на якісь праздники, коли там треба було останній дзвоник проводити, він одягав собі вишиту сорочку. Я до чого це веду? Я коли потрапила в Австрію, то мені сказали, що тут є така традиція, у вихідні в містечках люди вдягаються народний костюм і йдуть гуляти. І вони, і справді ми потрапили в таке містечко, бачимо, всі йдуть, чоловіки, жінки, в народних костюмах, в цих жакетиках, хвартухи, якісь спідниці. І я собі подумала, але у совку, через те, що це казалось, це колгосп, це село, скажімо, Боже борони, якби ти вдягла вишитий фартух, я вийшла в центр Вінниці, то подумали б, що якась дурновата, чого ж ти там йдеш, це в селі так носять, а ми, городські, нам це не треба. І таким чином це зносили кудись на манівці, знаєте, що це якась нижчий рівень, це не потрібно для сучасної культури, і взагалі будуємо комунізм. В комунізмі не треба нікому ніяких вишитих фартухів. І ну, для мене було великим здивуванням, я плекала ці народні традиції, я тримаю бабусин фартух, він в мене є, але я дуже здивувалась, коли я з'ясувала, що в Європі, куди ми так прагнемо, є ось така традиція народного костюму, і це мало того, що традиція, так цей костюм ще коштує, як сказала одна фешн-блогерка, як крило літака він коштує, але людина, яка ну, є європейцем, там, австрійкою, австрійцем, це норма в неї мати один, два, три гарних костюми народних і в них виходити собі на прогулянку. Ну, а Оксана, зараз, слава Богу, ця традиція у нас.
Повертається, але я хочу Але в згадати. совку це Так, да, в якби Совку ну. цього не було. Так, і що казали, селе темне, забите. Власне, комуністична пропаганда говорила про неграмотність, яку треба, значить, ліквідувати. А зараз я хочу сказати про неграмотність. Мій прадід, ну і баба, вони були вчителями, і вони впроваджували систему так звану трьохзимку. Яку це була система освіти для сільських дітей, винайдена в тих же краях, тоді Запорожчина, в Катеринославська губернія тоді це називалося, бароном Корфами впроваджена, про яку ми колись поговоримо. Але ладна моя баба і дід. І от у мене книжка про Петра Щелеста, якого ми згадували. І оце от з його спогадів. Народився 908 року в селі Андріївська Зміївського повіту Харківської губернії. Ну, і Шелест згадував також, що його батько був людиною грамотною, багато читав, звідкись діставав книги, писав добре. Та, дітей він також привчав до грамоти. У 3-4 роки, як згадував Петро Юхимович, вони з братом Дмитром вивчили букви, цифри, а потім навчилися читати, писати і рахувати. І це в наших краях. Як мінімум на лівобережній Україні, а я хорошо знаю Харківську область, тому що ми частина роду з Харківщини, і ту саму Катеринославщина, нині, значить, Дніпропетровську область, яка або територію війська Запорізького низового, тобто Злобожанщину, і ту територію там тут була майже поголівна грамотність. Навіть до цього самого більшовицького перевороту. Оскільки мої родичі працювали в освіті, то вони це знали. Плюс вчителі не були бідними людьми. Ні разу не були бідними. Один із улюбленіших переказів моєї баби був про те, ну, якийсь там 1908 чи 10 рік, як народився той самий Петро Шелест, що її батько Іван Никоненко, сільський вчитель, він був директором трьохзимки, і він не один, у нього навіть помічник був. Що таке трьохзимка? Це система, коли діти всі вчилися взимку, ну, різних віків разом 3 зими. Тобто це така система навчання, доволі, до речі, новочесна, тому що зараз все більше і більше освітніх систем заохочує, щоб діти різного віку вчилися разом, щоб вони ще й друг у друга вчилися, не тільки у вчителя. Так от, перед Різдвом десь, тобто в грудні, приїжджала з Нікополя, жит привозив під воду. От вона та саме так казала, вони казали жит, це у них не було лайливе слово. У нас теж так казали, да, старші значить, люди. да, Це було і, ще... Так, да, і це йдеться про якраз лівобережну Україну, перевозив на цілу підводу мандаринів, загорнутих в фольгу золоту. І дід купував підводу цілу, половину дітям, 9 дітей, а половину школярам, тобто всім роздавав, всім дітям в цьому селі. Це було велике село, там жили тисячі людей, ну, і, відповідно, мабуть, були сотні дітей. Тобто дід, сільський вчитель, ну, директор школи, міг дозволити собі купити під воду мандарин. Пригадайте, що холодильників не було. Це південь. Там можна було хоронити ті мандарини тільки в якихось, ну, там, льохах з льодом. І то це складно знайти. Тобто це був делікатес, делікатес той мандарин. І, очевидно, коштував дорого, вона цього не пам'ятала, бо вона була малою дитиною. І от кожну, значить, грудень перед Різдвом, значить, вона пам'ятала цю підводу з мандарин. Ну, я знаю теж такий переказ, розумієш? Я сьогодні вранці ходила і думала, що от моя мама була сільська вчителька якийсь час, і дуже важко їй було, тому що ми жили тоді в селі Лисогірка, а школа була в Шевченку. Їй треба було кожен день ходити 2,5 кілометри. Ну, це невелика відстань, 2,5 кілометри. Але дощ, сніг, дороги нема. Болото, знаєте, тоді був такий клімат, дощі йшли дуже часто, мороз, вітер, снігу намітало. І це ти маєш іти по цьому болоті і приходиш в школу. Школа зазвичай ще тільки починають розпалювати, там холодно. Приходиш додому, вдома теж холодно, бо поки ти була в школі, хто ж там мав розпалити? І я собі це слухала, слухала і згадала, що а прадіди як вчилися? А розповідала
родичка, що прапрадід вони зробили школу для своїх дітей. Це було ще теж, може, десь якийсь 913-й, 14-й. От вони виписували вчителя. І теж це була зимова школа, тому що влітку ж весна, осінь роботи, і вони одну кімнату в будинку звільняли. Уявіть собі, скільки кімнат мав той будинок, якщо звільняли одну кімнату, в якій мали вчитися. І для хлопчиків була школа. Тут треба сказати, що дівчатка, на жаль, освіта тоді дівчаток не дуже була популярна, вони більше рукоділля. А хлопчики вчилися в цій школі, і цю школу люди утримували самі. Господарі самі утримували вчителя і школу. І я думаю, якби ця тяглість була далі, і, наприклад, моя мама була сільською вчителькою, і була би, не було цієї дороги, скажімо так, але вона їздила б на бричці на роботу, так? Чи ще на велосипеді, чи якось. Ну, тобто, господарі, вони би знайшли можливість, як це зробити і організувати, щоб це не було так критично і так погано для, скажімо так, для здоров'я, тому що коли людина ходить от по цьому болоті цілими днями туди-сюди, взуття, ну, не вистачає, взуття дуже погане. Якщо це якісь різінові гумові чоботи, то вони не гріють, вони захищають від вологи, вони не гріють. Всередину ще були такі часи, коли і шкарпеток не дуже було, якісь гонучі треба було робити. Тобто це здоров'я втратити треба на цьому ходінні. Але якби залишалась сільське господарство таке, яке, ну, в нормальних умовах має бути, що родина, вона має власність, вона планує довгостроково, то, звісно, ці проблеми вирішувались би без втручання держави. Не треба було б такого великого втручання держави, щоб в 10-ту п'ятирічку чи 20-ту п'ятирічку закласти, що ми побудуємо там дорогу чи зробимо тротуар. Це би вирішувалось, бо село, власне, чим воно лякало совок, як на мене, що село – це люди, які такі самозарядні, самі собі дають раду, самозарядні, чи як це правильно сказати, що вони самі собі дають раду, вони планують, що де посадити на своєму городці в квітнику, як там будинок можуть спланувати, щось на подвір'ї, тобто це ініціатива поза контролем, а совок дуже хотів все контролювати. Він контролював буквально все, там же ж були норми, скільки корів мати, що тільки одну треба, якщо дві, то шуруй, продавай там. Або взагалі була така постанова, що вчителям, наприклад, заборонили тримати корову. От якщо ти вчительська родина, то маєш бути без корови. Це якийсь момент був, по-моєму, в часи Хрущова. І я потім про це читала в Шелеста, що заборонили тримати ці корови і партійним працівникам. Тобто тим, хто був, наприклад, на посаді в якомусь райкомі чи партії. І, ну, що таке райком партії, де воно могло бути? Це міг бути містечко, де там 5-7-8 тисяч мешканців, і половина людей, вони живуть в будинках своїх. І цей секретар казав Шелесту, може й писав, що в мене п'ятеро дітей. Ну як же ж я маю продати цю корову, за що я маю цих п'ятеро дітей, чим я маю їх годувати? За партійну зарплату тільки? Ну і якщо п'ятеро дітей, то дружина теж не сильно там зможе працювати на якійсь високооплачуваній роботі, бо що ж з цими дітьми треба робити? Але ні, я тобі було скажу, сказано як це продати. Називалося, оскільки я прочитала книгу про Шелеста і його мемуари, то це називалося боротьба з місництвом, щоб люди на містах не осідали, а корова до міста прив'язує. А треба було, щоб людину можна було висмикнути, як той бур'ян, і перемістити куди завгодно, куди партія скаже. Ну, я б сказала, що нічого вона не прив'язується, корова. Тобто продав Ні, і почекай, послугував. Почекай, все одно треба продати. Це ти дбаєш про своє місто, вона прив'язує, його все одно треба годувати. Ну якщо так, це є твоя корова, корова. Це є якась Корова відповідальність. Це як член родини. Я, ну, я не застала корови в нашій хаті, але я бачила, як ставились мої сусідки до корів. Це просто як член родини вона Більше була. того, були якісь моменти, коли змушували, нормували кількість фруктових, плодових дерев на селі і змушували вирубати, значить, садки. А це було абсолютно. Тобто все робили для того, щоб селяни
не могли, не були самостійними. Вони мали бути цими вінтиками в колхозі, совхозі. Вони, селяни, до, здається, 1971 чи 2 року не мали паспортів. Вони були кріпаками, а без паспорта неможливо було нікуди поїхати, бо їх можна було впіймати і відправити назад. Вони були закріпачені за тим колгоспом або совгоспом, де вони там жили. Тобто за цієї совкової структури. Пенсії селян були, здається, 12 рублів. На 12 рублів що можна було купити? Ну, я навіть не пам'ятаю. Ну, давайте скажемо так, буханка хліба була 14 копійок. Приблизно від 14 до 20 копійок на рубель, це можна було купити 5 буханок хліба на рубель чи 6. Ну, а на 12, значить, можна було купити 60 буханок хліба. Всього лише. І ми жили з бабусею котресь літо в селі. Ну, у мене було таке враження, що ми чомусь жили виключно на її пенсію і на те, що з городу. Ну що, батьки були вчителі, вони там ще в місті, в них ще була на той момент, не почалася відпустка. Це був червень, і в селі були я і бабуся. От, і я пам'ятаю, що я ходила в кооперацію, у нас був такий кошичок плетений з такого, знаєте, не з лози вже, а з такої пластмаси, плетені такі кошики були. І це я в цей кошичок брала на рубель цього хліба. Слухайте далі, що було. Далі, значить, я приносила цей хліб. От якусь одну хлібину ми їли, ну, нарізали, а інші хлібини це розмочували і давали курам. У нас було щось там, скількись там 10 курок, небагато, трошки було, ще якісь каченята були, але їжі для них було дуже проблемно ту їжу купити. От якісь такі, як комбікорм, це називалося, щоб купити, щоб вигодувати цих курок і цих качаток. Вони паслися на вигоні самі і щось там самі дзьобали. Але звісно, що воно там надзьобає на м'ясо? Це ж і ми купували цей хліб і годували ним цих курей. І Боже, який це був гвалт в радянських цих газетах, що як же ж так вони хлібом годують худобу, вони хлібом годують птицю, та це ж святе і так далі. А я думаю, Боже, а що ж люди, що ж це виходить так, що люди мали їсти той хліб і все. А якщо не використовували той хліб, щоб собі ще мати трошки м'яса, то вже було преступлення проти гуманізму, комунізму і партії. Їсти люди згадала, хліб, знаєш про а що? курки не треба. А значить, ну оскільки у моєї баби і діда, я їх покажу, був сад. А сад, ну це ж менше навіть 600-ок, зараз дуже в межах міста, коли ще його заснували, він був далеко за межами міста. І це був так званий садовий кооператив. І от сусід вирощував нутрії. Але він їх ховав, тому що регулярно ходили якісь агрономи, перевіряли, щоб в садах не годували там свиней, коров, ну чогось. Тому що в садах можна було тільки вирощувати там городину і дерева, і то ходив, значить, агроном і перевіряв, що саме. Наприклад, не дай Боже, ти мак посадиш, звичайний красивий мак. Ні, маки виривали, тому що наркомани на городі. І регулювати намагалися навіть от ті от маленькі сади, от кооперативи. Потім уже, звісно, з незалежністю України це все пішло до дупи, там і кіз почали вирощувати, і що завгодно, бо люди виживали як могли, просто виживали, бо ця традиція, як годувати тварин, як вирощувати городину, сади, вона зберігалася навіть в містах, навіть серед тої уже міської інтелігенції, якою, власне, стала моя баба. А оце от моя баба і дід, 1928 рік, Харків. І тут уже ми вирахували, що вона вже вагітна моїм татом. Бачите, такі... Одіялко, клеточку, в нас таке було. Бачиш, навіть отакі. І що обов'язково, це така парадне фото, книжка.
Ну, Обов'язково, книжка тобто, да. обов'язково мала Так, бути. книжка Книжка була обов'язково. обов'язкова. І я хочу ще нагадати про таку важливу річ, яку зруйнували Савки. Це спонсорство багатими людьми освіти. І взагалі не тільки освіти, а й розвитку села. Ота от система трьох зимок, вона була введена бароном Корфом. Це дуже... І я зараз бачу, що дуже мало хто знає про цю систему. Я про неї, ну, мені казала баба, а потім ми десь в 15-му році зробили репортаж про село Нескучне, якраз де і був маєток того барона Корфа, і про ті самі традиції. Тобто багаті люди, вони створювали освітні системи для бідних, для, ну, простих людей. А під Харковом є таке село Кручик, в якому це було родинне село Василя Каразіна, засновника Харківського університету національного імені Каразіна, де він в 1806 році заснував, тоді це називалося училище, зараз вона досі існуюча школа, і він її спонсорував. Це була школа, ну, училище для простих людей. Тобто багаті люди в Україні, не тільки там в на Дніпропетровщині або Донеччині чи на Харківщині, а по всій Україні спонсорували освіту. Вони спонсорували розвиток. В принципі, їм не треба були забиті селяни. Їм не треба було мати забитих селян. Якщо навіть ми згадаємо про долю Шевченка, він був кріпаком, але згадаємо, чого він навчився в своєму селі. В селі він. Так, дитина навчилася, і це, ну, він був не вільником, а тим не менше. По Харківській області я знаю багато історій, коли сюди привозили технологічну культуру. Ну, от багаті власні землевласники, коли привозили сюди кулінарні традиції. Наприклад, тут у нас знали на півночі Харківщини, в Овчанському районі, знали те, що зараз називається, о, як же воно називається, в'ялені томати. Ну, то, що завезли зараз з Греції, вони це робили. Вони робили просто, значить, сушили томати в помідори в печі. І це ми кажемо про якийсь там початок 20-го століття. А потім ти згадувала Австрію. У мене є товариш родом з Австрії, так його батько каже, що до них помідори дійшли після Другої світової війни. Ну, наше село помідори теж дійшли, ну, трошки не в 20-х роках, а пізніше. Але ні, у нас ще до тої самої проклятої революції вони дійшли. Але я що, на що хочу звернути увагу? Що коли я була в Совку, то в Совку був такий, як модно зараз сказати, наратив, що до 17-го року село було темне, так, бідне, голодне, злиденне. А після 17-го року почалося, значить, процвітання, і це процвітання йде вперед семимильними кроками, доки дійде до комунізму. І тому, скажімо, щось розказати хороше про те, що робили люди до того часу, як їх загнали в колгосп, було практично неможливо. І якщо ми візьмемо навіть якусь художню літературу, чи візьмемо якісь фільми, то там як розказується, селянам жилось дуже важко. Дуже важко. Було їм і так погано, і сяк погано, і все було погано, а тут прийшла радянська влада, вона їх звільнила, і сталося їм добре. І коли б наші, ну, коли б моя бабуся хотіла б мені щось хороше таке розказати, як їй жилось в її дитинстві ще до колгоспу, тому що там був якийсь період, буквально кілька років, коли вони ще могли якось пожити трошки вільніше. Тітка Настя казала, що я пам'ятаю, де ще була наша земля. Тобто вона до самої своєї смерті вона пам'ятала оту ділянку, де була земля її родини, мого прадіда. Вона казала, отам була наша земля. Але навіть якби моя бабуся мені таке розповідала, то я б їй не дуже повірила. Бо ще була така штука, що якщо людина з села, та вона ще старшого віку, то піонери мають цих бабушок просвіщати. Вони мають їх учити грамоті, вони мають їм, бо вони темні, вірять в Бога, скажімо так, а це теж не можна. І не треба їх слухати. І це оцею зневагою до села переривався зв'язок поколінь. І я скажу, що було в моєму дитинстві. Моя бабуся якось мені був, по-моєму, якийсь день народження, чи що, і мені вона подарувала книжку Стельмаха «Гуси, лебіді летять».
І я тоді книжку цю читала, я її в школі трошки читала, а останній раз я її перечитала вже коли мені було майже 40 років. Я її випадково знайшла в селі. От у мене в руках зараз Тельмах, але це не ця книжка, яку я знайшла. Я знайшла саме ту, яку мені бабуся подарувала. Дуже здивувалася, бо я забула тоді, що це мені подарувала бабуся, і вирішила її читати. І в мене було таке враження, що я розмовляю з моєю бабусею. Тому що те, що там описував Стельма, гуси-лебеді летять. Ну, якщо відкинути отам трошки тої комуністичної ідеї, а подивитися на життя дітей, я зрозуміла, чому бабуся мені подарувала цю книжку. Тому що в тій книжці було описано її дитинство, її сільське дитинство, де вони граються, де вони їздять в ліс черешні рвати, де вони спостерігають за птахами, за тваринами. І що мені дуже подобається в Стельмаха, саме в цих автобіографічних повістях, тому що воно скромно називалось в СССР, от в мене тут написано, що і тут така була анотація, зараз я скажу, анотація російською мовою, що тут сюди, значить, романи о житті українського села входять в період Великої Отечественної війни і в період і в послівоєнні години, а також дві автобіографічні повісті. Оці А також дві автобіографічні повісті, як на мене, це найважливіше, що залишив Стельмах для української культури, бо це описано українське село, українська родина, де культ дерев. Культ дерев. Там сюжетна лінія, що росте груша. Груша заважає, її хочуть спиляти. Мама каже: ні, мене вбивайте, але грушу ні. Чому ні? Тому що груша гарно цвіте навесні, розумієте? Нема практичної такої користі, а є споглядання краси цього світу. Хоч ці люди важко працюють, в них немає там чоботи дитині, чого зробити, за що купити, в них немає якогось доброго одягу, але вони цінують красу і знаходять час дивитись на цю грушу, яка цвіте, розумієте? Оце вам безкультурне село, куди радянська влада мала би принести цю культуру. Я розумію, що культура в уявленні радянської влади – це затуркати людину до такої межі, щоб вона ніякої краси груші не знала, а з полегшенням цю грушу зрубала і сказала: все. Все, вже тепер не треба мені платити податок, я можу з чистою совістю ходити в радгосп на роботу і йти до комунізму. При комунізмі мені грушу дадуть. Я слухаю, ну, по-перше, груша все-таки має сенс, тому що груші зріють, все теж, ні, то не тільки краса, вона теж і це ну, так, вона ягод. має, але це, ну, скажімо, Я не розумію, основна да, в принципі, культура. якщо, Да, я хочу прокоментувати трохи. Справа в тому, але що... там аргумент був краси цвіту. Да, не я той розумію. аргумент, що помрем з голоду без грушок, а саме Слухай, краси. значить, якщо брати про красу, то у нас розмальовували хати. Досі розмальовували хати. Це доволі рідкісна взагалі практика навіть в світі. Тобто, коли білі хати розмальовували там різним живописом, це було розвинуто. Це були постійні рушники. От у мене рушник знову таки до того більшовицького перевороту, теж з Мівського району Харківської області. І бачите, це таке популярне місце. Місцевий, значить, був навіть зі словами. А це та криниченька, де голуб купався, і не просто вишивали, а може навіть неписьменні люди вишивали слова. Тобто настільки важлива була грамотність, що вишивали не просто рушник, а слова. Це він зберігся от такий. Ну, він був червоно-чорний. Це була така набори, здається, ну, готові, не готові, але сірі нітки, це значило, що вони чорні. Але я хочу сказати от про що. От уявимо собі цього Петра Шелеста, родом з того самого Зміївського, значить, району Харківської області, який згадує в своїх спогадах, що він батько навчив читати рано, він за 14-го року Петро пішов до земської школи, запровчився в 4 роки. Тобто це була освічена людина, і потім він мав, як віруючий партійний, значить, діяч, віруючий там в ту славу КПСС, розказувати про село немите. Так, да, селяни важко працювали, але будь-який сільський труд, будь-яка сільськогосподарський труд, во всьому світі це важкий труд.
Якщо подивитися, як працюють селяни в Німеччині чи в Швейцарії, в дуже благополучних країнах, навіть давайте не брати Німеччину, там війни. В Швейцарії війн не було майже до 2 століття. Взагалі, вони важко працюють, так, да, вони заможніші, у них є більше там одяг там і так далі. Ну це важка, важка робота. Я підтверджую, я мала приятельку, яка десь років 10 поїхала, була на сезонні роботи в Швейцарію, і це важка робота. Це встають там вранці, випили кави і вперед. Ну, тому що є це цикл збору, Це важка збору робота. кав. Це така робота. Інша справа, що ти мав за цю роботу і що ти міг купити за цю роботу. Тепер про релігійні традиції. Моя баба співала в церковному хорі. Вона дуже любила це. Тобто в цьому селі Немитому якоби була не тільки школа, але й церква, і церковний хор. І співали вони на багато голосів. Цей церковний хор співав, діти з дитинства вчилися багатоголосному хоровому співу. Майже втрачена у нас, хіба що трохи на Західній Україні, традиція. Тобто вони ще й музику вчили, і це було повально, повально. У нас, якщо брати наші от ці території, тої ж Слобожанщини, там, значить, на скрипках вчили грати і заохочували. Там були Мій прадід сам скрипку собі зробив і навчився грати, і на ній грав. А тут були історії про те, як поміщики заохочували створення, значить, от цих ось сільських якихось ансамблів, які потім грали їм на якихось, значить, вони не запрошували звідкись там якихось музик, а вони, ну, освічували місцеву публіку, яка вчилася грати. Такого багато було, таких багато було історій. Тобто Європа тут була в якомусь сенсі навіть більша Європа, ніж в Європі. Тобто от ці от традиції, культури взаємодії, тобто, ну, безумовно, була нерівність, безумовно, феодальний строй, він породжував там величезну нерівність, але в цій нерівності були і свої переваги, тому що ці багаті люди могли створювати школи і оплачувати освіту тих самих бідних дітей. А коли суцільна рівність, то нема кому платити за освіту і нема кому запозичувати там ті ж самі стандарти освіти в Європі. Ці повіщики дуже багато їздили в Європу. І вони запозичували щось в Європу, наприклад, в Харківській області брат того самого Василя Каразіна, він заснував дендропарк. Спеціально такий, він привозив, значить, експериментував як з районуванням різних дерев. Там самих різних, для того, щоб їх можна було потім саджати в нашому кліматі. Причому дерев з різних міст. І він досі існує, це Краснокутський дендропарк. Це дуже красива, ну, як це, дуже красивий парк, ну, який дуже нагадує, ну, якісь європейські казки братів Грім, наприклад. І там ще є великі господарства, де розводять там яблука, щось іще. І савки його майже знищили, слава Богу, не встигли. Але вони оце там зруйнували їхній будинок, маєтку. Але, слава Богу, значить, ентузіасти зберегли ці самі сорти, ці самі традиції і так далі. А якщо згадати сад Семеренка, то його вирубали. І ще одну. Дивися, це такі, ну, скажімо, дуже відомі знакові фігури. Мені тут хочеться прокоментувати. Мені історія села як осередку України і осередку Європи в Україні, вона мені якось підходить до моменту, що як не вмер Данило, то, ну, болячка задавила. Тому що комуністи намагались це село знищити. Вони намагалися його знищити фізично. Фізично голодами, і, ну, може, це фейк, може ні. Як Сталін казав, що там війна порівняно, Друга світова порівняно з колективізацією. Оце була війна, оце була, значить, боротьба. От. Але його потім добив телевізор, мережі і все інше. І мені здається, що тут теж був штучний момент, тому що пропагувалася культура, яка йшла з телевізора, а потім йшла з Росії через телевізор і через соціальні мережі. А оця українська культура, яка зберігалась в селах, оте, про що ти кажеш, хор. Який буде далі хор, якщо церква Московського патріархату? Що вони будуть там співати? Слава Богу за все. Не будуть вони співати українську колядку і не так буде далі. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу співати.
будуть співати. Добре. Який буде, значить, гурток самоосвіти, якщо цей гурток самоосвіти буде організовувати той же священник Московського патріархату? Що вони будуть там читати? Откуда пішла руська земля і чому українські націоналісти будуть прокляті? Це ж вони будуть це робити. Але ж в селі це трималося до останнього. Моя мама розповідає про мого прадіда. Вона казала, що прадід мій помер в 50-х роках. Він захворів після Другої світової, там у нього було запалення легенів, дуже багато ускладнень, і він був, не мав такої сили, щоб вже працювати і жити не мав, здоров'я не вистачало, але він дуже любив читати. Залишилися після нього книги, залишилися речі, які він робив своїми руками. Він це все в селі робив, читав, майстрував меблі, робив для кухні якісь кухонні причандаля. І до нього, коли був вихідний день, до нього приходили люди з села поговорити. Тобто в людей просто була така традиція, що ми не сіли в телефон чи в телевізор, а йдемо до сусіда, зібралися, сіли на ґаночку і розмовляємо. І вони розмовляли про все, про те, що в газетах, про те, що в книжках, про те, що в житті. І коли я через багато років знайшла газети, які читав мій прадід, то я побачила серед них, що він читав «Селі Лисогірка». Що його зацікавило, там, що там було? Там була «Вінницька правда» про промову Черчилля у Фултоні. І я пам'ятаю ці розповіді від діда, що люди, вони сподівалися, що Друга світова війна закінчилась, але совок буде знищений за допомогою західних демократій. І я розумію, що коли він читав цю промову, а там була критика цієї промови, ну, очевидь, він розумів, що прочитати між рядочків, то він теж читав це, щоб розуміти, що ця система знищена. Але, не маючи сил на відкритий опір, не було сил, тому що ті, хто пережили 33-й рік і голод, я розумію, що в людей відбуваються якісь глобальні зміни в психіці. Я це, на жаль, помічаю на собі після цих подій 2 років. Якась така тяга до якихось активних дій, вона ніби притлумлюється. Тому що для людини це дуже травматично, бачити, як інші люди гинуть, помирають, і бачити це постійно. І от люди вже тоді, старші, вони не мали вже якихось сил для відкритого опору, але вони намагалися тримати громаду обговоренням книжок, тримати громаду школою. Дідусь мій сільський вчитель, директор сільської школи. І, наприклад, якісь вихідні чи канікули. Він десь в колгоспі випрошує машину, вантажівку. Садять дітей в цю вантажівку. Це, звісно, порушення всяких правил безпеки і так далі. І діти в цій вантажівці їдуть аж до Києва, розумієте? Там домовляються з якимось директором школи ще. Той пускає цих дітей, щоб вони переночували в якомусь класі. Але ж діти побачили той Київ, пішли в якийсь музей, це все побачили. І розумієте, це все ж трималося на зв'язках людина людині, не на партійній вказівці, що посади дітей і вези їх кудись. А це дай дітям освіти, дай дітям побачити світ, дай дітям побачити щось інше, а не тільки бути з мамою на буряках цілий день. І це робили наші українські люди. І завдяки цій їхній праці самовідданій, от ми дожили до цього моменту, коли Україна стоїть, а не здається росіянам, а вона б'ється і опирається. І я Я думаю, що ці наші, ще вони би це підтримали. хочу сказати, що того, що ти не згадала, вони ще передавали історію. Давай згадаємо, хто були краєзнавці і що вони робили. Це
Здебільшого були сільські мешканці, вчителі, хтось іще, які записували самі рукою історії села, історії свого міста. В той момент, коли історія вже була, в Савку історія завжди була, та в Російській імперії теж завжди була війною, воєнним, як це, зброєю. Тому що історію переписували, тому що редагували, викидали щось, палили архіви. І оці от люди в села, вони зберігали історію, вони зберігали, писали історію свого краю. Рукописна. В нашому Так. селі були такі люди, в яких був зошит, де вони писали Так, рукописну історію села. Тому що... рукописна, зазвичай це було, шариковою ручкою, тоді, коли я вже це застала, і ще й кольоровими, могли якимось там навіть малювати якісь квіточки, і це було так, в товстих зошитах таких рукописних це робили далі. Село. І ще до більшовицького перевороту і потім. Хто стояв в красному куті замість ікони? Портрет Шевченка. Я застала це. І У нас портрет був Шевченка. портрет Шевченка в селі, Так. він і досі висить Так. руками випилений, руками створена Ну, картина. по-різному було. Хтось випіляний, хтось мальований, хтось вишиваний, хтось, і замість ікони, тобто портрет, рушник, і обов'язково був кабзар, і читали, і передавали кабзар. Неграмотність в селі була більшою в Савку, ніж до Савкового перевороту. Далі, весь час Савок розказував, село не мите, селюки забиті, темні і так далі. Якщо це Колхоз, ти постійно. що з колхоза, да. По-різному там, ти що з села, селюки. І якщо людям кілька поколінь розповідати, що вони свині, то вони захрюкають. І, на жаль, в якийсь момент частина сіл, це вже сталося, я би сказала, пізній Савок і вже після незалежності почали хрюкати. Я дуже про це кажу умовно. Села Умовно, так, не були я це розумію. такі чисті, вже була повальна п'янка, були поведінка, яку Іван Семисюк назвав агроельфами, тобто дуже відірвана від реальності. Чому? А тепер давайте подумаємо, ти кажеш, не було сил на опір. Завжди, майже в кожному селі були свої дисиденти. Це могли бути люди, які просто зберігали традиції. А якщо ми подивимося на українську Хельсінську спілку, яка була створена в 1976 році, це перша правозахисна організація в Україні, в сучасному, хто були її засновниками? Майже всі сільські вчителі і І де діячі культури. народився Василь Стус? Так. Це, а якщо ми подивимося на московську хельсінську спілку, яка виникла раніше, хто були її засновники? Виключно міські люди. Виключно міські люди з великих міст. І це величезна ще раз різниця між Росією і Україною. Справа в тому, що оті всі слова про село не мите, воно, скоріше за все, мало місце стосовно якихось сел, в глибинці Росії. Я не думаю, що... Я скажу, що це взагалі неправильно, не етично Так, так. казати про когось село не мите. Ну це Так, просто так. якийсь такий штамп, що так зневажливо, що воно дурне. Це якось не гарно і не виховано говорити так про людей. І мене, мої старші родичі в селі, вони вчили мене так не говорити. Але давайте знову таки подивимося на цю більшовіцьку керівництво. Звідки вони? От це керівництво більшовицьке, центральне, в основному це не сільські люди. Згадайте Сталіна, згадайте Леніна. Брежнєв, Ленін взагалі він вийшов з От інтелігенції. Якщо іменно. говорити про російську культуру і більшовизм, то вона породила Леніна. Там в Так. нього є декабристи Герцена, Герцен там на Вона, писали. я скажу, що вона і Сталіна породила також. Ну так, тому що це І, були... і Троцького, і Кам'янь, і так далі. Це були не селяни. Серед них, засновників більшовизму, да? Засновників Совєтського Союзу, хто були селяни, згадайте мені. Хоча вони чітко написали, що ми маємо там боротися землю крістіанам. Чому? Тому що це вигідно. Тому що це вигідно, тому що селяни на це купляться. Якщо ми візьмемо вже історію України, того ж Шелеста, інших, да. У нас, оскільки Україна була аграрна країна, більшість, наприклад, до 17-го року більшість населення Харківської області жила в селах, і не тільки Харківська.
А вже після Другої світової війни все навпаки, більшість населення стало в місті, а село було спочатку винищено, винищено Голодомором, потім дуже сильно постраждало від війни. І мені нагадує, що Ленін вказував на ідіотизм сільської житті. Так от, село в Україні було, по-перше, воно передавало українську культуру, воно зберегло українську мову. Реально, у нас українська мова збереглася в селі, а не в Воно містах. традиції зберегло тим же Воно, да. весіллям, тим Воно же зберегло полядуванням. традиції того, що називали, значить, і рукоділля, і матеріального там мистецтва побутового, вироблення там посуду, вироблення якихось значить, знарядів праці, традиції садівництва, традиції тваринництва, багато чого зберегло. А і це намагалися свідомо знищити, особливо в Україні. Особливо в Україні. Що далі відбувалося? Далі Савок створив таку сутність, як ПГТ, поселок городського типу. Коли село перетворювали в місто свідомо або створювали містечко з А маленькими я скажу хатами. тобі, Наталка, ні, це не завжди було село, перетворювали з місто. Посілок городського типу це міг бути умовний Немирів у Вінницькій області, яке було містечком, містом багато-багато років, а в деякі періоди України воно взагалі, коли там був там Юрко Хмельницький, воно взагалі було чуть не столицею України. Тобто вони якось не могли його назвати містом і не могли його назвати селом, і вони йому придумали таку перехідну штуку, щоб показати, ну, можливо, якесь применшити значення цих маленьких міст, які насправді були центром і багато разів в історії були центром історії України, залишалися в історії як згадках і так далі. Мешканці знали, де вони живуть, але треба було їм вкотре сказати, що ваше місце отам, на бараках, жінщина. Ідіть туди на бараки і не рипайтесь до культурності. Абсолютно, але розумієш, ну фактично це ПГТ створювалося різним способом, в тому числі це, ну, наприклад, станцію або станицю могли, значить, обізвати ПГТ. Це вже були свої, але сільський побут Савок намагався знищити. От свідомо, абсолютно, Так, як так. мінімум в Україні. А значить, і взагалі Савок прагнув селян перетворити на робітників сільського господарства. І застосувати підхід, який можна застосувати для промисловості, для сільського господарства, без традицій, без майна, але в кайданах. Ну а далі навіть люди походженням села, типу, значить, того Хрущова, починали робити безумні експерименти, типу, засіємо все кукурудзою. І Що в принципі могло би бути і хорошим, тому що кукурудза зараз сіється багато, але для цього треба вміти її вирощувати і розуміти, що з неї зробити. ні, почекай, там головне засіяти все кукурузи. Ну ж, Да, я ж про це не те, можна що засіяти кукурузи, вона не скрізь росте. Різні землі треба міняти, значить, ну, людина, що оре поля, вона знає там про пашнину, як зберігати сівообороти, все інше, розумієш. А Савок, що, давайте зараз річку в інше місце, тут зальємо водосховище, тут посадимо всю кукурузу, а тут, значить, почнемо сажати там Тут сою скрізь, перекопаємо всі дороги, перекопаємо, да, значить, посадимо. переоремо всі дороги, щоб Переоремо всі дороги, систему. да, поставимо, значить, штучне як, ну, орошення, я не знаю, як воно українською, Меліорація, меліорація. меліорацію, значить, да, українською. Значить, і те саме, поставимо штучну меліорацію там, де вона нахрен не нужна, там, де і так багато вологи, бо Засипемо все дустом, щоб засипемо до дустом, посадимо, значить, ці розділові смуги, лісосмуги. з тими лісосмуги, тими рослинами, деревами, що тут, в принципі, рости не можуть.
Тобто природу, а селяни і природа – це одне. Селяни, в принципі, що роблять? Вони взаємодіють з природою, вони живуть з природою, вони її розвивають, вони її виготовують, покращують і так далі. А природа – це була головний ворог совків. Чому? Тому що природі нельзя, природа, по-перше, не ходить строєм, по-друге, не слухається п'ятирічки, у нього свої цикли якісь. І взагалі природа, ну, приборка, Вона ти от не природу. планова, не планова. Так. Совок – це ж планова Так. економіка. От А. сьогодні по плану сієм, завтра по плану полем, а дощ не пішов, все. І більше того, приборкати стихію, приборкати природу, навіть такі слова вживалися. Тому що природа – це свобода. І село, воно найближче до свободи насправді знаходиться. Тому що ти можеш побігти там за край села, подивитися на небо, лежати, дивитися горизонт. Чи, як моя баба згадувала, бігала, значить, в степу, в ковилі, ну, в дикому степу, в диких травах, розпаханому, до речі, його майже не лишилося. На сході сонця, коли була роса, і роса змішується з пилом, пилком від квітів, і який це був кайф, я так багато разів це чула, я хотіла сама це відчути, але коли я приїхала на ті міста, там, блін, нічого вже нема, там от тими от кукурудзами та пшеницями, блін, навіть землю виснажили, не то, що там Я, ти це залишилося. кажеш, і я просто собі уявляю, я часто ходжу пішки від села до траси. Ну, ми тримаємо там цю садибу, ніякої практичної користі від неї немає, тільки для радості. І я просто це згадую, як я йду, наприклад, вранці на автобус, ці свої 5 кілометрів, і сонце сходить, жайворонки співають, і ну це якась така краса. Така краса, яка настільки справжня, і тут відчуваєш цю землю, відчуваєш, згадуєш, як писав Господи Гей Соколи, що жайвороночок співає, і це все інше. І я от розумію, що для мене це Україна, оце поле, оцей гай, я тут родилася, і це село, це є важлива частина мого життя, і я скажу тобі, що більшу частину мого життя у мене було таке враження, що я якась трохи ненормальна. Тому що мені, по-перше, розповідали, що українською розмовляти не треба. Якщо я розмовляю, це не прав... ну, це не норма. Чути-та на українському. Якщо я читаю, наприклад, Стельмаха, а не Шолохова там чи Пушкіна, то це чути, я читаю, що такий той Стельмах. Якщо я люблю бувати в селі, чи щось там робити в садку, чи люблю те садко яблуко, чи поспілкуватися з старшою людиною. Ну, що ти така странна? Кому це воно треба? Ти така дивна людина, Оксана, кому воно треба? І в мене буквально, я тобі скажу, що в мене от останніх 2 роки я вже не маю такого відчуття, що я дивна людина. Бо мені здається, що більшість людей нарешті зрозуміли, що тут нема нічого дивного. Це наша сутність, люди. Ми, українці, і багато з нас, ті українські родини, які сільське коріння мають. Може, хтось був шляхтою там чи що, але більшість людей все-таки ми маємо в Україні селянське коріння, і не треба, ну, це треба досліджувати, цим треба пишатися. Це були ті родичі, які генетично ти їх нікуди не дінеш. Коли мені кажуть, що навіть зараз, а, то вже для мене не родичі, бо вони щось там не так зробили і так далі. Мене виховували так, що б не зробили мої родичі, ну, нічого не змінить того факту, що я з ними, ну, пов'язана кров'ю. Тобто кров у нас одна. Вони можуть робити дуже жахливі речі. Я можу, скажімо, там припинити з ними спілкуватися, вони можуть зрадити чи ще щось таке. Але ми кров маємо все одно одну. І цей такий зв'язок, що це тільки там всякі Павліки Морозови від цього хрещувались. Але я ще хотіла, знаєш, Наталка, згадати ще одного письменника українського, тому що ж література ж теж про селян мусила писати, і Стельмах то якісь автобіографічні повісті, де якраз було так, що діти ходять і природою милуються. А я ще взяла Зарудного, правда, я не можу знайти перший том. Мені попався другий том Миколи Зарудного, і це був суперпопулярний роман, який називався «На білому світі». Це був такий український селянський роман, він десь в кінці 60-х писався. Моя мама його дуже любила. Якщо мама його любила, то значить я його теж там читала постійно. Сюжет цього роману такий простий, простий. Є Платон,
Платон любить Наташу, городську жінку, і Степку, сільську жінку. Степка любить Платона. Він спочатку жениться на Наташі, а потім, значить, Наташа виявляється такою фіфою з города, от, і він, ну, повертається до Степки. Тобто, і це, значить, ну, така товстенька книжечка, а може й трошки більше, тому що там є ще друга частина цього «На білому світі», така товстенька книжечка, де розповідається оця вся любовна історія, звісно, вона відбувається на фоні колгоспу. І там же ж є якраз, як же ж люди в цьому колгоспі живуть, тому що Платон робить кар'єру, він стає потім головою колгоспу. Він постійно не вдома, тому що треба бути в полі, треба слідкувати за комбайнерами, а не з дружиною бути. Там є один прекрасний епізод, коли батьки оцієї городської Наташі, він був військовий чоловік, батько Наташі, полковник, і вони вийшли на пенсію. І купили якусь там садибку десь в якомусь містечку. І от, значить, там в них садочок, і сусідка запропонувала, ну, полуниці вирощують, давайте продамо на базарі ці полуниці. І це з таким осудом, що що ж це ви на базарі продаєте, торгуєте, ви ж радянські люди, нащо ж ви цим займаєтесь? І дружина каже цьому полковнику, що вибач, на твою пенсію ми не проживемо, ну, треба це робити. Але ні, це не можна. І був там епізод, який я досі не можу зрозуміти. Я про нього колись згадувала. Оцей Платон, він був передовиком колгоспництва. І в чому був його передовий метод? От не знаю, Наталка, може ти якось прокоментуєш. Метод був такий, що вони вдень на комбайні збирали хліб, а вночі на тракторі орали поле. Ніяк не прокоментує, я навіть не знаю, як це. Розумієш, тобто він вдень працював на комбайні, а вночі він орав це поле. Я не можу зрозуміти, він відпочивав коли. Тобто ніколи. Смисл цього, це ж травматизм і так далі. Тобто людина працює всю добу. Що з цією людиною буде, коли жнива закінчиться? Куди цю людину треба відправляти? У дурку чи в санаторії? Ще вона для санаторія годиться. І це на повному серйозі там було описано, що такий у них метод. Вдень вони на комбайні, а вночі на трактор пересідають і оруть. Я, чесно кажучи, я досі не можу зрозуміти, чи це Оксана, давай, вигадка. я все-таки хочу вийти, по-перше, ми вже півтори години розмовляємо. О, Боже, треба все-таки закінчувати. Хочу вийти на щось хороше, щоб ми не закінчували такими, хоча спогади про село не можуть не бути совєтськи травматичними. Це була жахлива система знищення людей, знищення наших коренів, знищення України, знищення українства, знищення традицій, природи і всього іншого. Але про природу. Справа в тому, що от Оксана собі поставила калачик і герань. Це герань же в тебе. Герань, палачики. Попри все, в селах зберігалася традиція посадити квіточки, щоб було і вазони в хаті мати. І вазони в хаті. І так я зараз покажу одне фото. Значить, це я зняла минулого року. Це жінка в селі Вільхівка під Харковом, яке розбита вщент, майже там 70%, пів її хати розбита. Звільнили це село в цей момент півтора місяці. Два місяці сиділа в підвалах, але подивіться, у неї стоять квіти. Вона посушила сухарі. Вона в хусточці, як ми і бачимо, в красивій, не тільки у неї очіпок і хусточка. Тобто ця людина, українка, яка зберігла от все, що було, навіть попри нинішню війну, вона вижила. Хоча там загинуло багато людей. Це село було окуповано, потім воно було сірою зоною. Це єдине місце в Харківській області, де, скоріше за все, був випадок підтверджений депортації. В тому числі вона про це згадує. І от я просто хочу показати цю жінку. Ми допомогли знайти їй тарпулін, щоб покрити дах на хату. Це зберіглося, вона вижила. Вона і українське село вижило во всіх катаклізмах 20-го і 21-го століття. І ми маємо пишатися українським селом, яке допомогло нам всім залишитися українцями і Україною.
Я, оскільки мене виховувала баба, яка дуже пишалася селом, я ніколи не сприймала от ці розповіді про село не мити, про темне і таке інше. Вона не заперечувала, вона розповідала свій досвід, який я вам І я наостанок розповім, як я відчула себе українським націоналістом. Це був або мені було або 13, або 14 минало. Тобто, ми кажемо про 1978 або 79 рік. Я стою на Київському вокзалі в Москві, когось чекаю з київського потягу, і поруч стоять таксісти. І виходить жінка, ну, звичайно, сільська жінка, от приблизно таку, як я показувала, з купою клунок, явно приїхала в Москву торгувати. Вже дали паспорти, вже можна було. Або родичам щось привезла. І ці два таксиста, ой, посмотри, какая корова, ідет прямо накружена, як кляча, ха-ха-ха. І мене таке зло взяло. Хоча я не сільська дівчина, я в селі бувала дуже мало, хотіла б бувати більше. Але мене взяло зло. Хто ти, блядь, такий, вибачте, щоб так судити? І я чітко зрозуміла, що я українка, раз, а по-друге, я не переношу цих московських таксістів. Я чітко усвідомила в той момент, що це дві цивілізації, різних цивілізацій, які приречені на конфлікт, який нарешті стався. Оця зневага до сільських важкого труда сільських людей, закладена совком, вона не могла не вибухнути. Це все, що я хотіла сказати. Ну що ж, добре, що вона зникає. Але я хотіла б, щоб село наше жило, щоб воно відроджувалось і процвітало. І хай йому буде щастя нашому селі, нашим людям, на щастя, на долю, на довгі віки. Пам'яті королеви Єлизавети, баби Наді, баби Тетяни, прабаби Марії Олександри і дідусів, прадіда Сергія, діда Мефодія і всіх інших наших родичів, яких ми знаємо і не знаємо, і які жили в селі. До побачення, до нових совків. Дякуємо за те, що пишете нам коментарі. Пишіть, будь ласка, ваші, розповідайте, про що б ви хотіли іще почути. І до нових совків.